У Львові лісники вирубують дерева в захисних смугах. Ці насадження оберігають містян від забруднення довкілля і знищувати їх не можна, кажуть екологи. Утім, під полу потрапили десятки буків. Чому, з'ясовувала Христина Гашенко. Ліс на околиці Львова нам показує науковець Віталій Майборода. Поміж дерев – сліди вантажівки. За кілька кілометрів перші залисини від вирубаних здорових насаджень. Експерт каже, це молоді буки, їм було близько 80 років. Позначка на цьому буці, три риски свідчить, що він відведений як дрова, хоча ми бачимо, що це прекрасна ділова деревина. Ще зверніть увагу довкола, скільки ж тут таких ще довкола пеньків є, довкола цього дерева. У глибині лісу чути звуки пили. Підходимо ближче, на місці працює декілька чоловіків. Ваговоз уже на поготові. Працівники запевняють, ріжуть сухосій, аварійні та гнилі дерева. Чому під пилу потрапили здорові буки, пояснити не можуть. Що відзначили майстри, то я і рубаю. То дерево я рубати не буду, тому що воно не позначено. Рубати здорові дерева в захисних лісах Львова можна, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. На це є постанова Кабміну, видана ще 2007-го. Ці рубки – це є комплексні рубки, де забираються хворі, пошкоджені і здорові дерева, якщо є під ними молодий підріст, і цей підріст потребує світлового живлення. І це є нормальна практика. Цей вид вирубування – переформування, каже експерт. Його називають новим експериментом. Мовляв, і дерев назрізали, і закону не порушили. Проте екологи наголошують, часто рубають здорові насадження. Є тонші буки, молодші, грубші, різновікові. Це не треба вже їх переформувати. Але вони чисті насадження. Чисті букові насадження, з часом вони є стійкі, вони з часом переростають у праліс. Такий праліс був знайдений в Чернівецькій області, їх віднесли в культурну спадщину ЮНЕСКО. От, 400 років. Без звернення від громадян екологи не мають права проводити перевірок у лісі. Скарги надсилають на розгляд у Мінекології і тільки там можуть дати добро на огляд вирубки. Законодавство прописано таким чином, що унеможливлює оперативне реагування державних органів, в тому числі Державної екологічної інспекції, на якісь звернення і заяви громадян. Ви розумієте, що якщо сьогодні є порушення, його можна зафіксувати, незрозуміло, що буде відбуватися через місяць. Зрубані дерева виставляють на офіційні торги, розповідають лісники. На аукціоні ціна за кубічний метр відібраного буку може сягати 4000 гривень. Таких зрубали 14 кубометрів. І більше сотні кубів, як дрова. Вони значно дешевші. Втім, чи продадуть їх, як відповідно до маркування, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.